Переваги благодійності в тому, що до неї може долучитися кожен, не дивлячись на вік чи стать. Вчора Житомир мав змогу отримати статус найблагодійнішого міста України. З 2-ї години дня до 8-ї години вечора містяни могли прийти на площу Соборну, зареєструватися та покласти до скриньки 20 гривень. Організатори рекорду доброти мали на меті не лише потрапити до книги рекордів, але й дійсно допомогти хворим діткам. Збирати гроші для онкобольних діток і для діток больних ДЦП. Это сейчас просто красные линии проходят через все мероприятия, которые мы проводим. Тому що ці дітки нуждаються, їм нужна допомога. А сьогодні організатори вирішили підбити підсумки рекорду доброти. Вперше в Україні презентовано яскравий приклад самоорганізації населення на вирішення соціальних проблем в регіоні. Рекорд встановлено для прикладу інших регіонів України публічно показати збір коштів щодо благодійних і публічних заходів задля використання коштів за цільовим призначенням. В даному випадку на потреби дітей, які хворіють онкологією та інші хвороби. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорд України і виступає свідченням загального визнання Книга рекордів України. Для встановлення рекорду потрібно було перевищити 10-тисячний бар'єр. І житомиряни зробили це, причому не примусово, а за власною ініціативою. Нам озвучили кінцеву суму благодійної акції. Було зібрано 228 тисяч 131 гривня 40 копійок. По 1 гривні – 2530 гривень, по 2 гривні – 1734 гривні, по 500 гривень купюрами – 7 купюр. Тому усі житомиряни можуть пишатися результатами своєї праці, а діти отримують необхідну допомогу. Але, як кажуть, добро завжди перемагає. Я дуже рада, що ми цей рекорд встановили. І 50 тисяч для нас буде на наступний рік просто таким наступним етапом. І я закликаю всіх наших жителів нашого міста, будь ласка, приходьте до нас, приймайте участь в наших акціях, і ви найкраще, тому що ми всі житомиряни. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.